Нормально, да? Тобі нравится? Ай, поїхали. І зараз бусом... Шпаклянули нормально? Де? Тут. Я не знаю. Ну да, дивись, як чотінь, аби подламкався. Та ні, воно було хорошо. Тут же ж на стінах там барашек є. Ну да. А ти просто покраску тут. Знаєте? Ні, ну ми нанесемо той, так, кварц фарби, так. Іван, він провило просив десь. Є тут провило? Тут, мабуть, нема. А наша така що? У нас на гаражі є провило. Нема, що ми... Що, дядько? На связі. Ну, ключик, конечно, треба на вечір був. Ну ладно. Супер. Та ладно, я... Це я восстав. Та ти йому став. А, сюди? Не надо.